Гра Terra Invicta продовжуємо збирати докупи всі держави, щоб заподіяти нападу саме прибульців з космоса. Вже створили Євросоюз, Африканську Федерацію створили. Дуже багатько всього було зроблено. Економіка зараз Євросоюзу на другому місці в світі. Вийшли на видобуток космічних ресурсів. Тепер можна будувати саме або космічні станції, або космічні кораблики, але я поки займатися цим не буду. Я сфокусуюся саме, напевно, на станціях. Дивіться, в чому справа. Бачите оці всі ресурси? Вода, газ, це якийсь метал, вже не пам'ятаю, це, здається, золото і це, здається, уран. Вони всі потихеньку накопичуються. Це все, звісно, добре, але треба, щоб вони не в таких велетенських кількостях накопичувались, а саме, щоб вони використовувались в тому напрямі, куди мені треба. Якщо зараз подивитися на дослідження, ось тут, бачите, он там в самому низу є відсотки. Space, енергія 2%, мілітарі 4%, інформаційні дослідження 34%. Я хочу саме підняти, де ото дослідження космосу 3%, енергію 2% на більш високий рівень. Це можливо зараз зробити. Також, сподіваюсь, звісно, це, звісно, не 100%, хочу ще підняти рівень технологічності війська з 4,6 до 4,9. Сподіваюсь, вийде. Потім приєднати Іспанію, далі приєднати Боснію, Сербію, Болгарію, і ось тут, здається, ще Латвія і Естонія. Оці держави треба буде ще приєднати. Фінляндію не знаю, може навіть не дійду. Так, давайте розпочнемо, напевно, з станції. Так, станція. Мені треба відсортувати свої станції. Там вже якусь я покращував станцію. Так, давай одразу до неї перейдемо в космос. Мені треба підвищити саме енергетичне дослідження, щоб трохи воно більше було. Давай одразу до розбудови. Енергетичне дослідження. Скільки в тебе тут енергії? 23 енергії, дослідження і поїхало. Ось енергетичні лабораторії, вони жруть 7 енергії, а покращених лабораторій ще немає, так? Немає. Я пам'ятаю, можна буде потім ще покращити, щоб видобувалося більше сонячної енергії. Можна навіть зараз побудувати. 42 видає. Давай тоді сонячну панель. І ось тут, бачите, будується за ресурси і всього 60 днів, не використовуючи жодної ракети. Ось за це я кажу, що треба потихеньку все це діло робити. Так, тепер тут зосереджуємось. Треба буде десь на орбіті зробити станцію, котра саме буде відбудовувати космічні кораблики. Щоб якийсь не якийсь флот потихеньку почав вже будуватися. Так, сюди. За ресурси. Це скільки там? 2,5 виходить, так? Це 5. На 10 десь відсотків хочу підняти. Так, сюди. І в майбутньому я хочу їх ще покращити. Тому ось тут я залишаю 2 місця на всяк випадок, якщо буде не вистачати електроенергії, щоб можна було додати її. Так, і скільки ви споживаєте? Я зовсім забув подивитися. 0,87 і 1,1 газу. Ну, сподіваюсь, це не дуже сильно мене потягне донизу. Ну, подивимось, тому що скоро буде вироблятися 1 ракета на день. Це дуже багатько, як на мене. Так, переходимо тепер сюди, до геополітики. Настав час Польщі приєднатися до Євросоюзу. Поїхали, зараз заберемо Польщу. Так, захист є. Я вже не знаю, скільки я астероїдів саме поставив, щоб вони Зайняли. Ну тут все одно газу немає, добре. Зараз я вам покажу, скільки я вже поставив астероїдів забудовувати. 1, 2, 3, 4, 5. 5 астероїдів, і на них всюди є ресурси. Тільки немає одного ресурсу,
всюди немає газів. Це дуже погано. А, ні, сіє на одному газу 39. Тобто я все ж таки зміг спіймати. А ну покажись, як ти виглядаєш. Угу. Ось такий камінчик. Ну, якщо гази є, і в майбутньому я зможу тут зробити аванпост, можна тоді космічні станції далі розбудовувати. Так, напевно, так і зроблю. Так, космічні станції. Одну я вже розбудував. Поки наскільки це можливо, вона виглядає ось так. Бонуси вже потихеньку почали збиратися, як я і хотів. Бачите, зверніть увагу, Space 3 як ГБО, я поки що не забудував. А ось енергія вже не 2%, а 17%. Life зараз забудовується, я чекаю, поки забудується станція, щоб зрозуміти, наскільки потягне газів донизу, щоб розуміти, треба ще будувати чи ні. І ракети вже виходять на одну ракету на день. Шалена швидкість, дуже швидко. Ось тут я зараз чекаю, поки забудується. Тут якраз будується те, що мені треба. І тоді вже буду дивитися, як мені далі робити. Ну що, по ресурсам, можна сказати, космічним вистачає. Тепер по економіці треба працювати. Я подивився лідируючі країни, наскільки я від них відстаю, і по всім показникам я їх випереджаю. Навіть в становищі розвитку військовому. У мене виходить 0,017 кожні 30 днів, де розвиток. І це навіть я можу збільшити. В Китаї іде 0,2082 розвиток кожні 30 днів. Тобто я через деякий час зможу обігнати їх по військовому потенціалу. І Сполучені Штати 0,0027. Тобто це дуже повільно, не так як в мене. Так що, якщо я буду так і далі наполягати, у мене будуть дуже файні показники, і ці показники можна буде потім використати. Я вже задумуюсь над тим, щоб побудувати на орбіті док, щоб спеціально будував... О, ще один. Ще один. О, а цей не зайнятий. А газів все одно тут немає. Ну, все одно засную тут базу. Головне зайняти місце. 547 днів. Давай. От пост побудований. Тобто будівництво розпочато потихеньку. Так, поїхало поляків поглинати. А скільки в них там, до речі, ВВП? 1487. Угу. А де це я працював? Я вже трохи підзабув. А, в Латвії. В Латвії я працював. Болгарія, там піднялося повстання. І мені дуже легко. Якби Болгарію я отримав. Навіть не думав, що так легко. Без всіляких. Так. Польща. Приєднатися. Пух. Є. Дуже добре. О, ще один астероїд. Газ! Я бачу там газ. І я бачу, що тут нікого немає. Я вивчив технологію, котра пришвидшує саме розвідувальні зонди, тому я зараз дуже всі, що вільні, туди відправляю. Так, от пост. Зайняте місце. 607 днів будуватись буде. Ну, що поробиш? Закладаємо камінчики на майбутнє. Потім, коли я вже розбудуюся, я буду знати, що в мене вже є газ, є все, пальне, і я все зможу зробити. Так, наскільки там що піднялося? На 1000 на душу населення знизилося ВВП. Ну, це я підійму, нічого страшного. Загальне ВВП 23 353 БН. Ну, це мільярди виходить. Ну, дуже добре, дуже добре. А що в Китаю? 26. Ну, я майже наблизився до ВВП Китаю. Ще трохи. І все. Так, не можу поки ніяк порозвивати Африканську Федерацію. Сфокусувався на Європейській Федерації. О, газ! Знову газ!
Скажи, що там нікого немає на цьому астероїді. Скажи, що там нікого немає на цьому астероїді. Є, нікого немає. Займаємо швидко займаємо. Все. Довго, звісно, буде будуватися в цілому. Аж до 2033 рік, 2 роки тільки буде будуватися. А потім 2 роки видобування. Все, з газом можна питання закрити. Угу. Ну я тоді буду забудовувати станції на орбіті. І напевно почну. Слухай, я зараз знаю, що зроблю. Де тут? Де тут? Ось тут. А ну запустити. Ми зараз запустимо на орбіту станцію. Велику станцію. Так. На 500 кілометрів. На 500 кілометрів видно? Видно. Останнє місце залишилось на 500 кілометрів. Запускаємо на орбіту на 500 кілометрів. І на цій станції... А ну зачекай. Це в мене Space Dock буде. Я його так назву. Чи док просто. Ну, коротше, це в мене тут буде док, де будуть будуватися кораблики в майбутньому. Все, що хотів, зробив. Далі. Мені треба зараз дати заявку в Іспанії і потім через деякий час її приєднати. 2142 БН. А, ну так, я зможу обігнати Китай. Якщо я все правильно буду робити, я зможу обігнати Китай. Добре, поїхав я далі об'єднувати. Будувати станції, досягати те, що я хочу. Виходить, навіть якщо все правильно робити, і думаєш таки, та не можуть вони пробити вже створений Євросоюз, потужний Євросоюз з охоронними поінтами. Можуть. Ще й як можуть. Бачите, ось фракція, вона просто під захистом. Без розколу, я не знаю, як вони це зробили, пробили мій поінт в Європі. Тобто, чим швидше я починаю розвиватися, і це, до речі, другий поінт. Один я вже ледве-ледве прибрав, і другий поінт. Вони виходять в співдружності з інопланетними створіннями, і як от у Африці працювали, я ледве-ледве їх зміг стримати. Сподіваюсь, зараз вони захоплять центральний поінт, і мої встигнуть прибрати. Я одразу повідправляв своїх агентів, щоб вони оцю флору фауну почали вушмалювати. Я так розумію, ну це не 100%, коли ти флору фауну починаєш активно вишмалювати, то у прибульців трохи знижується якби тиск. Вони не такі імбові стають. Хоча це всього-навсього припущення, те, що я побачив. Почав вишмалювати, вони трохи зменшились. Так, я хочу дослідницький оцей центр, будь ласка. Якщо можна. Ну давай, вибий, будь ласка, цей поінт. Вибий. Тебе? Диви, що вони Диви, ну як? Ну як? Я не розумію, яким чином? Він же під захистом цей клятий поінт. Я в шоці, просто. Я просто в шоці. Дуже файний астероїд, звісно. Але він вже зайнятий. Тут вже не можна нічого створити. Я вже на майбутнє ці астероїди позаймав. У мене дуже багатько буде всіляких ресурсів. Я не знаю, як з цим боротися. Як вони дестабілізують? Наскільки сильний агент? Я вже тут їхніх намагався агентів сканувати, я не скажу... О, вибив. Я не скажу, що вони занадто такі сильні або іще щось. І вони одразу, коли забирають якби контрольну точку, знаєте, що вони роблять? Супутники. Не супутники, а антени, щоб керувати супутниками і станціями. Тобто дуже сильна зараз нестача супутників і станцій у комп'ютер. Дуже сильна нестача. Ти зможеш просто винести 1%. Та як? Та яким чином вони такий захист роблять? Так, а розкол? Розкол зможеш зробити. Давай на максимум. Ось так. Поставте захист хто-небудь. Одразу, як тільки буде наступний крок, ставте захист. Скільки в нас тут підтримка? 71%. Накачайте більше підтримки. Так, а ну
Оце хто? Хто це такий? Хто це такий? Ану спіймай його. Так, лети вишмалюй. Я те прошу, Тарас. Може це допомагає, звісно. Може ні. Просто лети вишмалюй. Ану. Наступний хід. Зараз. Так, добре захистив. Давай одразу я поставлю так, як я хочу. Є в мене одне припущення. Може спробувати сфокусуватись зараз не на війську, а на згуртованості людей. В мене згуртованість людей 4,1. Ну давай тоді перефокусуюсь. Як кажуть, треба експериментувати, тому що зараз мене можуть витиснути саме звідси. Здається, це згуртованість підіймає. Так. Все, прибираємо з мілітарі повністю. Якщо це, звісно, допоможе, буде дуже добре. Ось, бач, 4... Та, приберись. 4,1 – оце згуртованість. Може, якщо я зараз швиденько підійму на вищий рівень, то це допоможе, але це не 100%. Занадто таку захищену точку пробувати, я навіть не знаю. Якби я такі занадто захищені точки міг пробувати пойнти, то було б набагато краще. Так. 43% від головного бюджету віддаю. Все, поїхало. О, на астероїді побудувався модуль. Цікаво. Просто з цікавості. Ставлю будівництво. Так, дивіться. Тобто, якщо з землі використовувати ракети 516 днів, а якщо в тебе є ресурси, то можна побудувати за 60. Так я можу пришвидшитися. Дуже сильно пришвидшитися. А скільки ти енергія? 8. Ага, тобто мені ось тут ядерний реактор треба. Теж 30 днів. О, так це ж зовсім інша справа. Так, добре, астероїд це добре. Треба зараз подивитись, не захоплять вони ще один поінт. О, активність інопланетян в Євросоюзі. Це дуже погано. Зараз можуть ще один контрольний поінт в мене висмикнути. Вибийте. Є. Я повернув контроль. Наступний хід буде вирішаючий, що я зможу все ж таки втримати, то буду дуже добре. А якщо ж ні, буду далі продовжувати битися. Так, давай дивитися. Всі контрольні точки захистив. Всі захистив. Зараз подивлюсь, зможуть пробити чи ні. Знову активність інопланетян. Якщо ж проб'ють, я просто зараз буду в шоці. Я так і думав, ось ці тварюки. Треба скіл асасін, я вже не раз казав. Може зможу я їх якось прибивати. Тому що надпотужно так пробувати це просто занадто. А як його вигнати? Може він сам якось дрипу дасть? Чи ні? Чи просто якби вишмалювати їхні куботі? Незрозуміло. О, знову. Ага, я бачу, що виявило. І що? Тобто це вони роблять. Як мені це зупинити, гра? Я поки не можу зрозуміти. Так. Доверху пішло. Економіка не так зростає, але пішло доверху. Я бачу. Ось він тут вже. Спіймайте його. Думав, що задефав. Ні, я не розумію досі. Як вони так роблять? Як? Яким чином? Капець. Дивіться, щоб для розуміння. Підтримка моєї фракції 87%. Оце підтримка дуже файний буст дає. Повстань немає. 0. Демократія це теж якби впливає. Все, що з цих показників може якби впливати на те, щоб пробити, це тільки згуртованість. Треба хоча б 5, щоб згуртованість була, тоді дуже важко пробивати. Але знову ж таки, я не впевнений на 100%. Але вони згуртованість, бачиш, мені не дають якби підняти. Господи, що ж ви дістаєте мене? Треба якось... А як задефати, що? Забрали військо, бачу. Як мені задефати? А ти зможеш вибити без розколу 3%?
18 це мало, замало. Це дуже замало. Тобто спочатку треба розколоти. Ну давай, спочатку розколимо. Я тобі максимально дам впливу. 64,99%. Треба якось їх, я не знаю. Ну зараз буду експериментувати, я не знаю. Тут повинна зараз Іспанія під'їхати. В них згуртованість 8,1. 8,1. Вона повинна буде передатися на Євросоюз. Дивіться, чому я побоююсь. Якщо зараз забирають головну контрольну точку, то весь якби задум, котрий я планував, він зараз може піти на нівець повністю, тому що мені треба буде там якийсь певний час, щоб повернути владу в Євросоюзі, потім 160 днів, щоб керувати саме наказами, і тільки після того я зможу далі об'єднувати. Це саме такий саботаж серйозний йде. Ось вони тут сидять, вони напевно розуміють, що я зможу їх наздогнати, перегнати, але я не розумію, в них згуртованість 4,6, а я їх пробити не можу. По нулям. А як так? Чому? Невже вони... Ну так. Вони ж співдружні з цими, з прибульцями. Прибульці їм просто допомагають. Прибульці їм просто допомагають вони цієї фракції. Добре, зараз спробую їх вибити і якось, ну, не знаю, задефати. Це просто жесть. Я ледве їх вибиваю. Зараз повинен приєднати до себе Іспанію, може вона якось вирішить цю проблему, тому що в них там згуртованість більше, а це ж якби на весь Євросоюз передається. От же, здається, вже можна приєднувати. Так, Іспанію можна приєднувати. Так. Знаєте, що я ще думаю? Я, напевно, зараз зроблю корабль. Ага, я вже запланував його, тобто воно зберігає. Патрульний корабель. Патрульний корабель. Так, зберегти. Дельтаві не вистачає. Та мені не треба дельтаві, мені треба, щоб він саме біля землі літав. Навколо. Так, тепер вийти. Ага. Ось він, патрульний корабель. 180 днів будівництва буде йти. Давай. Давай. Що, може 3 побудувати? Золото треба. 140 золота треба. Не вистачить на цей. Добре, цей буде з землі тоді будуватися. Ні, он зовсім інші ресурси виходить. Так, ну цей тоді з землі 2 побудую. Кораблики. Може вони мені допоможуть, тому що ну це реально вони мені щось підзадовбали. Іспанію зараз спробую приєднати. Може це теж виправить проблему. Тобто виходить наступне. Чим потужніше ти стаєш, тим якби починають тобі палиця в колеса вставляти. Дуже сильно. Приєднуємо Іспанію. Сподіваюсь, це виправить становище зараз. Ні! Згуртованість впала донизу. Трясця. А чому в них їх там менше було, точно. Їх по населенню було менше. Добре. Добре. Я відправив, щоб вони 2 лігва спалили. Швидко не зможу я розвиватися, та? Ну це ж я без війни якби розвиваюсь. О, золото, до речі, треба золото забирати. Якби, може, з військовими подіями трохи швидше б розвивався. Так, аутпост побудувати. Є. Скільки я там вже тих аутпостів запланував? Ану. Так, на орбіті станцію побудував. Ага, цю я побудував станцію, щоб будувати кораблики і захист на неї, потім ще буду будувати. Цю побудував станцію. Цю не добудував, тому що поки не знаю, що туди поставити.
Space, напевно, 10% замало, щоб швидше було. А це все аутпости на астероїдах. Оце все аутпости на астероїдах, котрі будуються. Один вже побудувався. Оце все вони. Тобто це майбутні ресурси. Дуже багатько ресурсів. Дивіться, скільки астероїдів вже зайняв. Так. Зараз я послідкую. Може, все ж таки Іспанія мені допомогла. Може. Це, звісно, не 100%. Якщо допомогла, то добре. Далі кораблики на орбіті. Ви ж будуєтесь, правильно? Так, ви будуєтесь. А цей чомусь не будується. А що? Не вистачає ресурсів? Ага, трохи ресурсів не вистачає. Ну тоді за ракети будуйся. 190 ракет. Ага, ні, давай, напевно, один побудується, а ти за ресурс. Все тоді. Від мене зараз нічого не залежить, я стабілізував ситуацію. Тепер треба наглядати, щоб все було добре. Якщо все буде добре, то можна буде далі розвиватися. Я вже навіть на Африканську Федерацію забив, як бачите. Тому що в мене найголовніше можуть зараз відібрати те, що я складав. І я поставив на вивчення Велика Європа. В 34-му році вона повинна буде дослідитися. Велика Європа дасть змогу дуже велетенський шматок, якби, зробити європейським. Бачите ось цей флот? Зараз я приближу побачити. Ось він знаходиться. 2 кораблики. Як ви думаєте, куди він не летять? Не здогадайтесь. Знищити мою станцію, котру я побудував для виробництва моїх космічних кораблів сюди. А в мене тут захисту немає. І я захист ще не вивчав. Чи вивчав? Да, я зараз подивлюсь. А, я тільки його вивчив. І я тільки його поставив, точно. Я не встигнув побудувати. Я не знаю, чому саме вони нападають. А хоча я знаю. Зараз ми дещо перевіримо. Тому що вони дуже сильно перекачані. І вибивати такі, якби, серйозні поінти з державою, це просто надзвичайно треба, якби, перекачаних агентів. І не тільки агентів, ще й підтримку. Ану, фракція. Оце вони. Вар. Війна. А з якого дива війна? Пам'ятаєте, я казав, що є в цій грі війна між державами, а є війна між фракціями. Так. Толерант, конфлікт. А з цими війна. Ага. І ото вони на мене постійно нападають. Так, ну давай думати. Ця фракція, вони полюбляють прибульців. Чому вони мені могли оголосити війну? Напевно, з-за того, що я спалюю саме флору і фауну прибульців. Це 100%. Ну, більше я не знаю. Я з ними намагався вийти на зв'язок, вони мені сказали, пішов до дупи. Добре, давай зараз подивимось. Що? Що ти там хочеш сказати? Зараз мені станцію знесуть. А де? А, ну да, я подивлюсь по станціям, що в мене зараз виходить. У мене 1, 2, 3, 4. 4 орбітальних станції навколо Землі. Я навіть не бачу. Бачу кораблик і що? Так. Дестрою. Знищено. Серйозно знищують? Я думав, трохи інакше бій буде виглядати. Та вони знищили мою станцію. Та, тепер вони ще познищують мої станції. А чому б ні? Та вже байдуже на ці астероїди. Що, до наступної станції? Ви що, вирішили всі станції мої? Ох. Так, я зрозумів. Можна попрощатися зі своїми станціями, і що? Ще одна станція знищена, Дестрой. І тепер у мене 2 залишилось.
Це просто якесь знущання. Це знаєте, як в якийсь челік перекачаний. Просто не дає життя тому, котрий тільки-тільки зайшов в гру, або тільки ось ледве-ледве з колін встає. Що я можу в такому випадку зробити? Давай, якщо вони не полюбляють, щоб спалювали флору і фауну прибульців, добре, я не буду чіпати. Я не буду чіпати. Серйозно. Як мені дізнатися оцю фракцію? Вони ведуть війну зі мною чи ні? Я щось не можу зрозуміти. Прибульців. Фракція прибульців. Так. Добре. А я відправив нас завдання вишмалити. Молодець. Фору фауну вишмалити. Буду тоді вишмалювати фору і фауну. Що таке? Ще один знищили. Все, у мене остання станція залишилась. Давай, напевно, запускати. Ресурси є. Поки не буду опускати руки. Ах. Давай на 20-кілометрову орбіту. 500 кілометрів, 20 тисяч, тобто. 500 кілометрів і 1000 кілометрів вони вже знесли. Давай тоді. 20 тисяч кілометрів, що там, вільно хоч? От є місця на 20 тисяч кілометрів. Запускаємо. Угу. І потихеньку будується. Ну що, напевно, буду спочатку захист будувати, або ще щось, якщо, звісно, залишусь з Євросоюзом, в мене таке враження. Зараз мене просто звідти випхають. Так, станції розбили. Ну це декілька, напевно. Все, останню станцію. Зараз подивлюсь. Там, в мене немає станції. Ні, є одна. Але я тільки її запустив. Все інше це хаби на астероїдах, котрі я буду видобувати. Ой-ой-ой, я в шоці. Я не знаю, що це за фракція, але вона стільки мені всього понаробила, що просто капець. Я тоді зараз пасивно. Якби не буду ні флору, ні фауну, нічого знищувати, просто зараз зосереджусь, ось тут буду потихеньку якось приєднувати держави. Ну так і залишу, нехай тоді буде підіймається згуртованість, може це допоможе. У мене таке враження, що зараз мене знесуть. Я ще спробую протриматися. Ну так, звісно. Знищив всі мої станції, тепер прийшов знову відбирати мої точки. Ах. Я не знаю. Ти можеш вибити? Ні, не можеш ти вибити. Давай спробую 96 поставити. Це мені просто треба 2 ходи. Перший хід це розкол зробити, якби фракція всередині Євросоюзу, і потім вибивати. Я одного не можу зрозуміти, як він надзвичайно такий захищений поінт, просто з легкістю так вибиває. Пух! Вибив. Я навіть дивився за агентами, котрі, ну, якби сюди прибувають, я не міг зрозуміти, хто, як, звідки, яким чином, як вони це роблять. Добре, зараз поки на захист стану, флору фауну не буду знищувати, просто буду відбуватися, наскільки це можливо, буду відбуватися, може заспокоїться. Буду наглядати ось тут. Може в конфлікт перейде, а не в вар. Може. І тоді все буде добре. І тут, бачиш, написано якби саппорт, тобто допомагають прибульці їм. Може вони якось, як я і думав, взаємопов'язані і саме таке можуть робити. Капець просто. Добре.
Все, стаю в захист, тримаємось, наскільки це можливо. Може, фінал проходження настане раніше, ніж я думав. У мене відібрали головний поінт. Якщо я зараз втрачаю, якби, Євросоюз, це є на 10 років назад відстаю, якщо не більше. У мене залишається лише тоді Африканська Федерація і Рашка залишається. І все. В яких немає нічого, і то Рашку я хотів розвалити. Це жесть, просто жесть. Головний поінт просто вибити. Як комп це робить, я не можу зрозуміти. Добре. Я спробую щось зробити. Станція будується. Де ти там моя станція? Будуйся ти. Так, станція будується. Все, що я можу зробити, це відбудувати станцію. Відбудувати кораблики. І просто знести його станцію. І якщо буде саме летіти якийсь корабель прибульців, просто знести корабель прибульців. Якщо це буде можливо. Більше я не знаю, як би зробити. Добре, поїхали. Зараз подивлюсь. Це мені спочатку треба розколоти, потім їх вигнати. О боже. Ну, розкол вдалося зробити. І диви, в них заролило 93%, а в мене 100 заролило. А тепер треба їх ще звідти вибити. Це ще один хід. Ну, може зараз щось стабілізується. До речі, я не чіпав гнізда. Так, зачекай. І все одно вар. Я не знаю, скільки треба чекати, щоб вони не агресивні стали. Може ще більше часу. Добре, давайте спробуємо тепер їх вибити. Поки вдалося повернути контроль. Надовго не знаю. Сподіваюсь, надовго. Ну, це, я не знаю, це якась нерівна битва, чесно. Це про... І диви, і одразу як? Скотиняка, як ти це робиш? І одразу поінт забирає. Ох, як чавить, Мені вже хочеться створити флот, серйозно. Створити флот і просто стерти все, що в нього там є на орбіті. Просто стерти все, що є на орбіті. Скільки я так зможу ще протриматись? Тягнути спеціально час, треба якусь, не знаю, стратегію. Треба щось вигадати. Що вигадати? Що я можу вигадати проти супротивника, котрий в 3 рази сильніший, ніж я? І ще й з підтримкою. У мене підтримки немає, а в них є підтримка. Підтримку можу спробувати від когось знайти. А хто зможе мені підтримку дати? Хто мені зможе підтримку дати? Навіть не знаю, якщо чесно. Це треба виходити з ними на зв'язок. Через агентів. А це на все це треба час. Якщо я почну цим займатися, він мене тут винесе. Тобто в мене якби і немає якби вибору. О, трясся. Добре, буду триматися. Тоді ставлю ставку на будівництво цієї всієї станції. Так, давай, напевно, зараз поставлю тоді ще раз будівництво корабель. Так, гроші ж є? Гроші є. Поставити. 180 днів. Так, а ресурсів вистачає чи ні? 92. Ні, не вистачає деяких ресурсів. Добре. Ну все. Нехай тоді будується. Один кораблик, другий кораблик. І буду створювати флот. А потім буду мститися. Все, спробую максимально довго протриматися. Може він відступить. Може, але це не точно. Ну що, розібрала мене ця фракція по шматочкам. Євросоюз, котрий я створював. Просто відібрали, можна сказати. 2 контрольні точки в мене залишилось. І я не можу нічого зробити. Тобто, це просто якась жесть. Настільки швидко саме діють, що
агенти, чи я не знаю, ну там написано, що якби ще допомагають якби прибульці. Я так розумію, там дуже сильно. І я нічого не можу вдіяти. Останню краплю, знаєте, що було? Пам'ятаєте станцію, яку я будував? Такий, кажу, побудую станцію, і потім побудую там кораблики, і як розмажу. Ага, відібрав у мене станцію. Відправив агента в ворожа фракція і відібрав станцію. Де вона? Он вона. Ось. Ось. Оце моя станція колишня. Її просто відібрали. З супер захистом. Супер трясця захистом. Просто відібрав агент. Побудував кораблик. О, це жесть. Просто жесть. Це битва не на рівних, серйозно. Мало того, що якби комп'ютер одразу можна сказати, державу забрав з суперекономікою, а я, виходить, з колінок підіймався і ледве піднявся. Я не знаю. Ну, добре, якщо зараз повністю в мене заберуть Євросоюз, що в мене залишається? Антенн, щоб керувати хабами, немає. Африканську Федерацію розвивати. Та вона не те, що на колінках, вона десь там в ямі знаходиться. Тобто тут з такою економікою, щоб кудись вилізти. О, не військ, нічого немає, не ядерної зброї, зовсім нічого немає. Ні, це все капець. Навіть не знаю, що робити. Хоча знаю, я зараз подивлюсь найстаріший свій сейв. Тут я визнаю, десь була помилка. Де саме була помилка, я не знаю. Але помилка була суттєва, що викликало саме війну з фракцією Сервантс. І вони мене просто розмазали. Просто розмазали. Так, воно і є. Добре, зараз я подивлюсь сейв. Який, може, там самий старий. Так, ну що ж, самий старий сейв. Та не так вже й далеко виходить. Це коли я тільки приєднував Польщу, виходить, так? Так, Польщу, коли я тільки приєднував. Зараз я можу, до речі, її приєднати. А ну давай зараз подивимось. Ну, бачиш, у мене зараз згуртованість вже 3,5. Вже 3,5, тобто вже можна мене тут розносити. Так, добре. Давай подивимось, я з кимось в конфлікті чи ні. Конфлікті або війна. Ну, конфлікт ще ні, а ось якщо війна, ні. Толерант, конфлікт. Тобто не з ким війни немає. Тобто з цього моменту можна розпочати, тому що тут ні з ким війни немає. Питання лише в тому, коли все це діло розпочалося. Так, а ну зараз я спробую подивитися. Та не так вже і багато, щоб вишмалювати, я вам скажу. Добре, я напевно звідси розпочну. Я просто не хочу фіналити гру, майте це на увазі. Просто хочу докопатися до істини, де все ж таки була помилка. Тут я переналаштую, щоб згуртованість, звісно, підіймалася. 4,7 військовий потенціал. І подивимось, що вийде. Ну, а на цьому поки все. Фінал. В наступній серії з цього моменту вже розпочну. Подивлюсь, що як воно буде. Напевно, спробую повзаємодіяти з фракціями, щоб трохи покращити становище, тобто буду цілеспрямовано полювати на них і виходити на зв'язок. Тобто вийти на зв'язок, там в них, здається, є торгівля або ще щось, подивитися, що вони хочуть, трохи з ними покращити становище. Може, це якийсь мені дасть невеличкий буст. Я зможу якби досягти мети, протриматись трохи більше і розвитися. Тому що бачиш, як вони може, якщо сильна фракція, вона може просто тебе розчавити за декілька секунд. Ти навіть не зможеш нічого зробити. Відберуть все найкраще та і все. До речі, де вони зараз? Вони зараз тут, виходить, в них тільки Китай. Ну і сидіть там в своєму Китаї. Дякую тобі за перегляд і зустрінемось в наступній серії. До побачення.